Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Знову будемо говорити про внутрішні питання, тому що, ну, як би вам сказати, про війну завжди є про що поговорити, але, тим не менше, треба не забувати, що є і внутрішнє життя, яке не зупиняється, а останнім часом прям розквітає і зовсім не тими квітами, яким би хотілося, я би сказав так. А сьогодні ми будемо говорити про ті дуже цікаві процеси, які відбуваються в наших антикорупційних органах, вони продовжуються, це не перший ефір на цю тему, і там є дуже багато моментів. Ну і плюс, треба розуміти, що, як ми знаємо, в НАБУ з'явилося нове керівництво. Отже, там іде певне переформатування, напевно, пошук нових людей і так далі. В процесі починаються одразу дуже серйозні скандали, про один з яких ми сьогодні поговоримо. Нашою гостею сьогодні стане моя колега, пані Ольга Комарова, яка зараз працює комунікаційницею в Українській гельсінській спілці. Привіт. Привіт, Богдане, вітаю всіх слухачів, глядачів. Ну, а тепер два слова, зараз пані Ольга сама все розкаже, але просто от... Як би вам сказати, дуже неприємно те, зараз, що ви почуєте, це історія про те, що орган, який ми там всі, хто там вважає себе з доброї сторони барикад, ми так за нього боролися, так його захищали, там от просто там руки геть від НАБУ, за НАБУ, у БУ і так далі, да. А потім виявляється, що в НАБУ починається дуже такий, якийсь такий процес, на який ти дивишся, думаєш, що-що? А це не якийсь там Мінрегіонбуд часів Миколи Яновича Азарова, ні? Ну, коротше, пані Ольга, розказуйте. Так, Богдана, я, до речі, була однією з цих людей, яка теж боролася за цей орган і висвітлювала... Тому то і суть. Так, і висвітлювала, ставала як журналіст, висвітлювала всі нападки політичні на і керівництво, і, ну, загалом, це була теж моя позиція, і я вірила в те, що там побудовані нарешті незалежні механізми, і вони, звісно, були побудовані, дійсно. Я почалася історія з того, що я подалася на конкурс заступника керівника управління зовнішніх комунікацій. Коли він був оголошений, давай, для протоколу? В лютому. Тобто, цього року? Да. Тобто десь більше 2 місяців тривала процедура конкурсів. І це були дуже тривалі і важкі конкурси. І вони були прозорі. За кожним етапом ти проходиш кожен етап, і в тебе є бали. Тільки документів в мене було на 38 сторінок. Йо, я подала документи. Що це за документи? Да. Роздруківка по банківській картці? Там і декларації, там і всі там підтверджуючі документи на знання мов, української, англійської. Всі потрібні, ну там дуже велика, дуже великий пакет документів. Потім я проходила тестування на знання законодавства, це обов'язково. Я набрала із 50 питань, 49 питань відповіла вірно. Потім наступний етап був співбесіда. Співбесіда – це сиділо 10 членів комісії, які кожен з них задавав запитання. У мене ніколи в житті не було такої співбесіди на роботу. І це було, ще було тестове завдання, і це було досить так цікаво і напружено. І я навіть можу гордитися тим, що всі 10 членів комісії проголосували одностайно за мене. Це вже я дізналася після цього скандалу, як ви кажете. От. А це не скандал, ти вважаєш? Ну, так, да, так і є, це правда. І коли я це все пройшла, мені прийшло повідомлення на пошту, що комісія, конкурсна комісія рекомендує мене до призначення. Далі почалася процедура перевірки на доброчесність. Це контакти з детективами внутрішнього контролю. І знову ж таки, анкети і довідки, які я мала взяти там від психіатра, про те, що в мене нема судимості, і заповнити ці анкети на доброчесність. Після того я очікувала на те, що от незабаром має бути рішення і призначення. Мене покликали на бесіду до заступниці директора бюро Поліни Лисенко. І от тут починається найцікавіша історія, частина, бо я йшла з таким піднесеним настроєм, думаю, ну от вже скоро і вже можна думати про те, що вдягати на присягу. Зустріла мене Поліна Лисенко дуже холодно, в тому плані, що навіть зверхно, зневажливо, почала зі мною розмову з того одразу, що я не буду працювати в цьому органі. На моє питання, як так, вона сказала, що є два варіанти, або мене директор не призначить просто, не, ну, моє призначення не буде підписане, або мене призначить і через день мене звільнять в зв'язку з тим, що вони збираються скорочувати цю посаду для того, щоб найняти більше детективів. І вона вважає те, що вона мені каже, це
по-людськи вона зі мною розмовляє. Для чого, я так і не зрозуміла. Я сприйняла це все як тиск. А можна питання? Так. А нафіга було оголошувати цей конкурс 2 місяці тому? Тобто, дивись, директор новий НАБУ вже був призначений? Ні. Він, я пам'ятаю, це, коли я збирала документи, тоді тривали конкурси на... А, ще тривав конкурс. Да, і коли я вже подавала ці документи, він якраз був призначений. І здається, чи я подавала, чи ще не подала, але це був той момент. Загалом, це був перший етап. Можна було скасувати той конкурс. Так а чого вони його продовжили до кінця? Я не можу зрозуміти. Я не можу про це знати, чесно. Я не можу. Для мене це така сама загадка, як і для вас. Тим більше сьогодні, тим більше після того, взагалі, повернуся, як це все сталося, я почала сперечатися в кабінеті з Поліною Лисенко і казати, що це ненормальна практика, що вона держслужбовець. І вона не має права зі мною так вчиняти зараз. В неї є процедури. Вона має все йти робити по процедурах. Розмова по-людськи – це маніпуляція в моїх очах. Це просто бажання. Ну, звісно, їм було б легше, якби я сказала, ну, добре, я заберу свої документи, ну що ж, вже так сталося. Життя больна. Так, і пішла б собі, дякую, що повідомили, по-людськи. Звісно, це була б легша. Але так сталося, що в мене нульова толерантність до несправедливості. Ну просто так збіглося, збіг обставин. І я одразу сказала заступниці директора, що це все я буду виносити в публічну площину. Більше того, я одразу повідомила про цю ситуацію детектива внутрішнього контролю, що так сталося, і що я готова написати будь-які, підписати будь-які документи про те, що ця як відбувалася ця ситуація. Я також повідомила йому, що я буду виходити в публічну площину. Ще один важливий момент. Ця пані, про яку ти говориш, Поліна Лисенко, вона була призначена новим керівником НАБУ. Вона, так, да, без конкурсу. Тобто, ну, а ще раз, її офіційна посада звучить як? Заступниця директора Національного антикорупційного бюро України. Тобто, прийшов, ну, я просто, щоб люди розуміли, що так відбувається, і чому це важливо. Бо хтось каже, та що, яка-то та прийшла, ну, не назначили. Ні, друзі, зараз я просто поясню, чому це важливо, і чому ми з пані Ольгою про це говоримо. Не тому, що вона журналістка, а всі журналісти мають одну захищати. Ні. А тому, що я ще раз, щоб ви просто розуміли ситуацію. Отже, у нас призначається новий керівник НАБУ. Він призначає собі заступника. Я не знаю, він мав право без конкурсу? Так, це єдина посада в НАБУ, яка призначається без конкурсу. Окей. Далі виявляється, що був ще до приходу цієї людини були оголошені нормальні конкурси на заняття вакантних посад. Як тільки виграє людина, яка виграє по всім правилам і так далі, її викликають, кажуть, ні, ну, ти здесь роботи не будеш, якщо будеш, ну, там, ну, просто свою посаду скорочуємо і все. І тут виникає питання, чому? Сорі, що перебив, ну, ми цим продовжимо. Ну, це взагалі посягання на святе, бо конкурси для НАБУ – це завжди те, чим вони пишалися. Бо для чого цей конкурс відбувається? Щоб саме керівники не могли призначати зручних для себе людей. Він відбувається так, що в комісію входять частина від НАБУ, частина від громадської ради, частина від представників міжнародної спільноти. І вони обирають за фаховими знаннями, за вміннями, за якостями людину. І таким чином директор не може впливати на своїх підлеглих. Моя думка, що це все відбувається зараз з тим, щоб побудувати під себе зручну команду. Чому я так думаю? Тому що я знаю, це підтвердила мені сама ж заступниця директора бюро, те, що вони наймають за кошти донорів політтехнологів або піарників, як вони їх називають, але по факту це політтехнологи. Політтехнологів НАБУ? Да. Можна нескромне питання? Так. Нафіга Казябаян, я вбачаюсь, тобто Національне антикорупційне бюро і політтехнолог. Я... Вони називаються піарник, ну, для того, щоб покращити піар організації. Окей. Так, може, ще парочку Коболєвих висунете, а? Товариші із НАБУ. Сорі, це так, офтоп. Ну-ну. Ну, я не знаю, про кого мова йде. Я не можу... Пан Василь Самохвалов, да? Дивіться, я... Василь Самохвалов. Ну, він сам написав про це в Фейсбуці, правда, він написав, що ніколи не знав, що я політтехнолог. Так це всюди написано на НВ, на, там, де його статті. НВ, Ліга, Українські новини. Його статті виходили з підписом «Політтехнолог». Там так написано. І в цих біографіях написано так. Дивіться, я хочу одразу сказати, що
Ну, ці от щодо там справ, які є зауваження, можливо, у громадськості. Це мої зауваження, не твої. Да, це інше. Я вважаю і продовжую вважати, що більшість людей, які працюють в НАБУ зараз, це віддані своїй справі фахівці, які реально теж стають заручниками таких обставин, просто вони не можуть в силу того, що вони обмежені державною службою, про щось говорити. Я не стала держслужбовцем, я поки що можу про поки це говорити. Що. Ну, якби, можливо, я спалюю зараз свою можливість там працювати, але я вважаю, що в мене немає іншого виходу, якщо це може допомогти в подальшому врятувати цю ситуацію. Я ж кажу, що я боролася разом з усіма ще на початках, коли цей орган створювався. Тому для мене це є принципіально важливою такою складовою. Тож, в мене така є підозра, що зараз буде скорочення адмінперсоналу. Вони сьогодні виклали приблизну схему, там теж є питання в мене до цього всього. А чому не можна набрати так само собі команду піарників потім зі сторони? Вони призначаються без конкурсу. Це легше, з ними легше працювати. Вони не мають обмежень, як держслужбовці мають. І можна собі отак... Але ж вони собі скажуть, що ти просто клята кар'єристка, яка хоче пригріти свою дупу у хорошому місті. А вони думають про долю держави. Вони хочуть набрати більше детективів, щоб НАБУ ефективніше розслідувало справи. А ти оце хочеш, понімаєш, забрати гроші, щоб не було кому розслідувати корупцію. Ганьба тобі, Ольга Комарова. Зрада. Як ти можеш? Ну, дивіться. Це я так би політехнологом написав би такі тези. От уявімо, що цього скандалу не сталося, що що це сталося не з Ольгою Комаровою, а з іншою людиною. Та будь-ким, не яка, не винесла це в публічну площину. І ця схема шикарно спрацьовує. Потім ця схема буде працювати на тих же детективах і на всіх, хто їм невигідний, хто має якесь позицію. І так воно так буде шириться. Ну, так, да, можна мене звинуватити, що я вчиняю неетично, да? Наприклад, сказати, от ти хотіла працювати, а зараз ти критикуєш. А який вихід? От, знаєте, це так само, як от в приміщенні заводяться, наприклад, таргани. Теж спочатку треба все залити отрутою, а потім влаштовувати генеральне прибирання. Інакше це так працює, інакше, вибачте, але вони розмножаться. Ну, так і доводиться тут мені, звісно, було б легше, якби я промовчала, нічого не сказала, і це все пройшло тихо. Але, ну, от така в мене по життю позиція, що я не вмію мовчати. От так це стає. Окей, слухай, ну, а якщо серйозно, без жартів, а раптом вони дійсно просто не вистачає фінансування, вони хочуть більше, детективів. Ну, так вийшло, нехорошо вийшло з тобою, але по великому рахунку. Справа ж не в тому, що вони там не люблять Ольгу Комарову, чи ти просто не людина з їх пісочниці, а просто, може, дійсно треба більше НАБУ. Так. Вони ж там пишуть в тому документі і сьогоднішньому повідомленні, можете зайти на соцмережі НАБУ і перевірити. Там написано, що у нас там скільки, 800 чимось детективів, а має бути 1000. І нам треба на це гроші, але у нас є конкретний бюджет НАБУ, тому крутимось як можемо. Ну, типу, реорганізуємо склад. Богдане, а чому не зробити це за законом? Ну, тобто є законні процедури, є це все прописано. Угу. В чому проблема зробити це так, як прописано в законі? Я не розумію цього. Тобто, нащо викликати на приватні розмови людину, намагатися таким чином щось сказати, для чого? Може, по-людськи хотіла, а ти от ця скандалістка, розумієш? Ну, тобі, до тебе по-людськи, дивіться, а ти? Дивіться, по-людськи можна, я не подружка її, я її не знайома, я ніхто, я вперше в житті бачила цю людину. Це держслужбовець, який має повноваження. Я людина, яка пройшла конкурс і перед якою у НАБУ виникли зобов'язання певні. Або щось повідомити мені у відмові на підставі там чогось, або взяти на роботу і потім сказати, що так сталося. Да. Це все, разом з тим, можливо, я не виключаю, що можливо, якби ця комунікація ще відбулася в якомусь іншому тоні, якби не так, що слушай, значить, така історія в нас, що ти працювати не будеш і взагалі, все. І якби принаймні це була якась дійсно людська комунікація, що нам дуже прикро, що так сталося, але в нас ситуація зараз така от. І ми приносимо там свої вибачення, чи якось нам незручно, чи ти
автоматично стаєш емпатиком, да, коли до тебе промовляють якось. Ну, понятно. Якщо дійсно по-людськи підійшли, так, тоді да. І ти якби починаєш, якби навіть скандалити в такому випадку, ну якось стає. Ну, не дуже приємно, да. А тут, коли до тебе просто як до якогось ставляться, там, як я писала, прища, якого хочеться вичавити просто, да, на тебе дивляться, ну, настільки зверхньо і зневажливо, начебто вся влада світу сконцентрована зараз в руках цієї пані, то, звісно, це викликає обурення. І це для мене це неприйнятна поведінка держслужбовця. Для мене це перевищення повноважень. Окей, ну я зрозумів. Тобто, ну, твою версію ми почули. Да, до речі, хочу звернутися до НАБУ. Може, шановна пані Поліна Лисенко чи прес-служба НАБУ захоче якось прокоментувати чи прокомунікувати, як то зараз кажуть, свою позицію. You are welcome. Пишіть, дзвоніть. Включимо, запросимо, поговоримо, але щось в мене терзають смутні сумніння, що не буде ніхто ніякої своєї позиції пояснювати. Наскільки я знаю, вона відмовляється від ефірів, і ну, нас запрошували навіть разом, але поки що згоди немає. І навіть сторінка в Фейсбуці у неї закрита, хоча ця людина працює в комунікації. А може вона боїться, вона, ти розумієш, займає такий відповідальний пост державний, а це ж війна. Богдане, я працюю в комунікаціях, я можу прокомунікувати будь-що. Ну, от реально будь-що. От до мене прийде людина, там навіть якийсь негатив на мене там є, я можу їй відповісти на це, якщо це конструктивна якась критика, мені не складається взагалі ніяких труднощів. Я можу говорити з будь-ким на будь-які теми, бо я працюю в комунікаціях, це є робота комунікаційника. Говорити з людьми, все. Ну, тут якби, Отут би нам треба було включити, якби це був не прямий ефір, там пісеньку «Наша служба і опасна, і трудна», і на титрах пані Поліна пролітає Лисенко. Да? Ладно, вибач. Я просто ну, жартую, тому що ну, насправді якби, ми ж не можемо на 100% стверджувати, що просто прийшов новий керівник НАБУ, якого ще, грубо кажучи, і пов'язують з діючою владою, і тепер намагається НАБУ просто переламати через коліно. Насправді, приклад Ольги, як вона правильно каже, це маленька дрібничка по великому рахунку, тому що та посада, яку би Ольга мала займати, це хороша посада, правильно, але ну сказати, що вона там прям кардинально впливає на роботу НАБУ, то ні, звісно, не впливає. Но можна розпочати з такого, а потім, як ти правильно кажеш, перейти до керівників департаментів, до детективів НАБУ і так далі. Я правильно твою логіку розумію? В принципі, так. Але знаєш, ну, вона може і невелика посада, але я знаю да. себе, що я якби бачила б якісь незаконні речі, я би писала про це доповідні, наприклад. Я би не терпіла це. Тобто є у держслужбовця є свої правила. Є закон, який захищає. Я би про це просто не мовчала. І це очевидно зараз, що я людина, яка не потрібна на держслужбі, да? Тому що я не мовчу ну, про це. Ні, давай так, не будемо говорити. Ти людина не потрібна на держслужбі по лінії Лисенко і новому керівництву НАБУ. Це буде правильне формулювання. А вже кому ти потрібно, це будеш ти вирішувати ти сама явно, правда, а не вони? Так. Мені так здається. Окей, ну щоб от цю ситуацію добити вже дуже, бо далі ми просто в цілому поговоримо, бо я повторюсь, пані Ольга у нас журналістка з великим досвідом, тому є про що сказати, якщо захоче, то скаже свою точку зору по багатьох питаннях. Я просто маю на увазі, дивись, як ти бачиш, ну скажімо, в що це може вилитись? Тобто, що, чого ти хочеш досягти в результаті всього цього двіжа, який розпочинається? Ну, я всюди, де виступаю, я наполягаю на тому, що Поліна Лисенко має бути звільнена. Наполягаєш в якому сенсі? Тобто ти в суд збираєшся йти, чи що ти Ні, збираєшся? Ні, я просто висловлюю свою думку. Це моя думка, це моя позиція. Я вважаю, що чи вона має бути звільнена. Ну от, окей. Що це неприпустима поведінка для держслужбовця. Ти зараз до кого звертаєшся? От ти мені скажи, до мене чи до кого? Тобто її ж має звільнити хто? Керівник НАБУ, правильно? А як його можна примусити звільнити людину, яку він щойно призначив? Я не збираюсь нікого нічого примусувати, як то розумієте? Це моя позиція. Я не можу примушувати когось. Я можу висловлювати. Може, в суд? Ну, мені пропонують так, а як підтримку, по-іншому? Але я. Ну, дивіться, зараз мені пишуть багато людей, які або працювали з Поліною, або ну, чи знають, і вони надають свою інформацію. Я її буду перевіряти. І потім я думаю, що це у щось складеться. Є механізми, за якими, коли я проходила перевірку на доброчесність.
Там анкета, в якій ти вказуєш дуже-дуже багато подробиць про себе. І це із всіх колишніх місць роботи. Uh-huh. І там і людей, які можуть... Тобто там перевіряється не лише твої якби майновий, да, стан, але ще твої якості, твої ділові якості, твої особисті, моральні якості. Uh-huh. І це є дуже важливою складовою. Я зараз бачу, що якщо... Звісно, вона мала пройти таку перевірку на доброчесність так само. Але я думаю, що тут не завадить її народна перевірка на доброчесність. Принаймні, люди мають на це право, і вони мають право перевіряти держслужбовців і знати про держслужбовців, бо вони на їхні гроші існують, по суті. В неї зарплата понад 100 тисяч гривень на місяць. Тобто ти збираєшся включити свою журналістську, так сказати, вміння написати про неї, грубо кажучи, такий матеріал, де покажуть, хто ця пані, звідки не просто там... написати. Я буду це подавати в ці органи, які мають цим займатися. Це хто? Ну, там рада громадського контролю, НАБУ, наприклад. Яка тебе підтримала, наскільки я знаю, вже, да? Ну, вона, дивіться, це єдина структура наразі, яка намагалася з'ясувати обставини. Я не можу сказати, що вони саме мене підтримали, вони з'ясовували обставини. Вони подзвонили, мене розпитали про все, і потім зробили свої висновки. Я не знала про їхні висновки, які вони будуть робити. І, можливо, мені би хотілося, щоб вони були більш якимось там... Але так, вони висловили те, що це не є правильно, що про реструктуризацію люди дізнаються через скандал. Навіть працівники НАБУ дізналися, що їх будуть звільнятися завдяки мені. Якщо ви подивитесь їхній зараз на п'ятий день цього скандалу, вони нарешті щось про це сказали, то там йдеться про те, що 4 травня вони обговорили цю реструктуризацію з депутатами Верховної Ради з комітету протидії корупції. Так от, 4 травня я розмовляла з Поліною Лисенко в 9 ранку. Тобто я перша особа, по суті, яка дізналася про реструктуризацію. Бо я сумніваюся, що депутати Верховної Ради збиралися до 9 ранку і це обговорювали. Тобто виходить, що після того, як це все вилилось в публічну площину, це все вже було проговорено і от таким от такою заявою зроблено. Тобто, що це саме від 4 травня. Я, сорі, маленький автоп, з вашого дозволу і з твого. Мені здається, знаєш, ну, типу так. От наскільки ж треба бути бездарним? Ну, от, окей, понятно, ти прийшов, тобі поставили там команду, тобі треба там, ну, звільнити під своїх місця, чи там якось там... Ну так продумай, як це зробити, щоб ніхто не гавкнув зайвого. Ні. Ти приходиш, починаєш гнути пальці, і ще й на кого ти гнеш пальці, ну типу, приходить до тебе журналіст. Ну, типу, ти очевидно, що ти не набикуєш на журналіста, а журналіст не змовчить. От я просто дивлюся на це, а потім мене питають, чого ти так не любиш от дуже багатьох ставленників нинішньої влади? За бездарність, друзі, за тупу, непрофесійну бездарність по принципу і так схавають, не схавають. Не сподівайтесь, не схавають. До речі, мені взагалі цікаво зрозуміти. Тобто, що, НАБУ тепер не потрібна відділ зовнішньої комунікації, чи як? Я не можу цього сказати. З того, що я бачу, вони просто ліквідують управління, об'єднують їх між собою, скорочують штат. Треба буде дивитися, Богдане, на те, кого вони ще будуть скорочувати. Наскільки це люди, які, наприклад, були якимось чином не близькі до керівництва. Да? Ну, треба буде за цим стежити всім, за яким чином вони будуть скорочувати людей. Тобто, на яких підставах і як вибір буде падати саме на того чи іншого кандидата. Да? Бо це дуже цікава історія. І за цим варто буде стежити. Слухай, а скажи мені, будь ласка, ще одне таке питання. Ну, наскільки ми пам'ятаємо, завжди от в НАБУ був голова, свого часу Артем Ситник, тепер от новий голова. І завжди була така людина на прізвище Гізо Углава, який був першим заступником, якщо мені пам'ять. Зараз же він залишається, наскільки так, я правильно. Так, він є. Яка позиція цієї? Ну, і цю людину завжди в усіх публікаціях називали таким собі сірим кардиналом НАБУ, який дуже багато за що відповідає. І от оце ось усе. Що ти можеш сказати про позицію цієї людини і взагалі от позицію цієї людини в принципі щодо НАБУ в нинішніх умовах? Я нічого не можу сказати. Я не знайома з цією людиною. Я особисто не бачилась. Може, в цьому і проблема? У мене не було конфліктів там, да, чи якихось. У мене була реальна ситуація лише з однією людиною. Я і з паном Кривоносом не бачилась. Ага.
Тобто в мене немає що сказати на ті речі. Ну, звісно, є якісь там і в медіа публікації, і чутки ходять. Але я би не хотіла оперувати інформацію, яка не є підтвердженою. Угу. Тобто для того, щоб щось говорити, треба мати якісь докази, факти. І це було б правильно. На сьогодні я можу лише сказати, що я можу перевіряти в майбутньому ту інформацію, яку мені надсилають, навіть на анонімних умовах надсилають. І згодом, звісно, скажімо так, всі імена покровителів Поліни Лисенко, вони стануть відомими. І вона стане створювати проблеми для них самих. Але це буде. У нас, ми не росіяни, розумієте? Ми не росіяни, і нам немає чого боятися. Коли кожен день, кожен з нас може загинути від ракети російської, говорити правду вже не страшно. Коли ти помираєш кожен раз на похоронах з тими людьми, які віддали найцінніше, що в них є, ти не маєш права мовчати і просто бути спостерігачем того, що коїться. Інакше потім, коли прийде ця перемога, коли повернуться люди, вони спитають в тилу, а що ви робили? Ну, це, як ви це провтикали, да? Я розумію, що зараз, можливо, дуже важко з цим боротися, бо багато активістів, вони там, вони не можуть підключитися фізично до цієї. Ну, і акції протесту, у нас взагалі так, якби воєнний стан, всі діла. І акції протесту, да, і це дуже важко з цим боротися. І багато гинуть людей. І я навіть думаю, от часто, коли мене питають, чи тобі не страшно, там мої близькі, рідні. Ну, бо реально що? Ну, в мене, я сама по собі, в мене немає там криші якоїсь там і так далі. Чи тобі не страшно? Я кажу, ну, слухайте, мені вже, ну, реально не страшно. Я думаю там про тих людей, які, щоб вони мені сказали, які там загинули, да? Та що вони тобі зроблять, НБУ, ну, в даному випадку? Доведуть, що ти корупціонерка? Ну, сам факт того, що для людей все ж таки є такий момент, ну, коли є скандальна ситуація, у близьких є страх за твоє якесь там, як ти будеш далі з цим жити. Я розумію, що на мене зараз намагаються нарити щось негативне. Скажи, що ти парахаботка. А? Як тобі такі висновки? Ну, це, по-любому. Це неможливо. Ну, парахаботка. Ну, це ж видно, що парахаботка. Я агентка Кремля. Ну, а як по-другому? Ну, якщо ти що-то там не то гавкаєш. Значить, парахабот. Ну, а як? Ну, добре, я це все можу прокомунікувати і показати, якби, на своїх справах, хто я і що я. І мені дуже, до речі, приємно, що люди мене підтримали так сильно. Вони є тим рушієм того, що не хочеться здаватися. І насправді я не очікувала, що стільки людей стануть на мій захист. Це єдине, що, по суті, єдине, що в мене є, це підтримка людей. І я тут вдячна тому, що я пройшла якийсь свій життєвий шлях з певною репутацією і з певними здобутками, які говорять самі за себе. Ну, я скажу, тільки повторю одне слово. От всі тим ребятам, типу шановної пані Поліни, приходьте до нас на ефір. Я ще раз кличу, якщо ви хочете проголосити свою позицію, щоб ви не казали, що ми там просто мочимо кого-то. Прошу. Тут є завжди місце для другого стільчика поруч. Приходьте, you're welcome. Але я просто хочу зазначити, що, напевно, да, всім ребятам пора зрозуміти одну просту штуку. Після того, що переживає Україна, навіть те, що було з 14 по 22 рік, коли, ну, типа, ми тут реформи, но как бы так, одним глазом смотрим, другим нет. Так більше не буде, друзі. Точніше, не друзі. Окей, я хотів тебе спитати загально про логіку подій. Ну, з твоєю ситуацією більш-менш це зрозуміло. Будемо дивитися, як вони далі будуть викручуватися з цієї історії. Хоча я на твоєму місці дуже думав про суд. Я впевнений, що без суду тут не обійдеться. Навіть якщо ти напишеш статтю, дивись, у нас є Олег Татаров працює. Мало про нього інформації? Ну, от прямо в офісі президента. Андрій Смірнов. Ми будемо там. Це можна отак. От цих. І що? Це когось грибе? Ну, як би, прості, ну, при всій повазі, хто така Поліна Лисенко і хто такий Олег Татаров в плані впливу на державні речі, і хто такий Андрій Єрмак. До речі, нагадаю, друзі, це у нас був помічник народного депутата Ельбруса Тедеєва, бойовика партії регіонів, людина, яка била в 2010 році депутатів від опозиції в парламенті для того, щоб проштовхнути харківські угоди. Угу. Поцікавтесь тут такий. Ладно, менше з тим.
Що взагалі відбувається з антикорупційними органами в цілому? Бо з минулого липня у нас була перемога, призначили пана Клименка нарешті в САП. Ніби там НАБУ почало щось двігатися, всі такі радісні були. І що там двігається? Ну що там ми як-то так бачимо, що вроді какие-то там справи йдуть, каких-то там судей, какого-то там, не знаю, за Пупінська сажають. Але чомусь справи проти запорізького губера не рухаються за розкрадання гуманітарки. Справи... От, слава Богу, ніби з Голіком стали говорити. Ну, але теж, я не бачу якихось там гучних затримань і так далі. Натомість, дуже цікава історія починає відбуватися, коли НАБУ почало мочити жорстко всіх людей, там, типу, Піваварський, Копин, те, що ми згадували. З іншого боку, оці всі історії пішли дуже такі цікаві з призначенням нового керівника НАБУ, коли його, ну, ви пам'ятаєте, як це все відбувалося. Що відбувається з твоєї точки зору в цілому? Яка логіка? Наскільки незалежні антикорупційні органи? Чи є спроба їх підім'яти? А вони самі що? І так далі. Твоя точка зору. Богдане, дивись, я не можу зараз... Дивись. Це ти ж не державний чиновник. Я розумію, але я, ну, в мене нема такого ставлення однозначного, що ці справи, там, це якась фікція. Я не про ці справи в цілому, забудь про ці справи, окей. Я маю на увазі, що якщо там є якісь незаконні, детективи це побачили, без значить питань. Вони є. Окей, менше з тим, і... я в цілому про ситуацію, мене цікава твоя точка зору. В цілому я можу сказати, що ну, ця ситуація, яка сталася зі мною, і те, що я читала раніше, там просто багато людей були в очікуванні, що буде далі, да? От вони якби так завмерли і чекали перших кроків нового керівництва. Я, ну, це викликає в мене дуже велику стурбованість, насправді. Те, що відбувається зараз, і те, як відбувається ця кризова комунікація. Це теж для мене дуже великий сигнал, що ну, дуже все не ок. Да. І, більше того, мені це вже п'ятий день, коли триває ця напруга. І до мене звернулося, я можу перерахувати, які канали. Да? Це п'ятий канал, це телеканал «Київ», це радіо НВ, радіо «Свобода» зробили матеріал, «Українська правда». І от ви. Так ми є теж телеканали «Радіо Київ», власне кажуть. Да. Це воно і є, так? Да? Так от, я просто до того, що жоден телеканал, наприклад, з марафонного пулу. Да? Тебе це дивує? Ну, чесно кажучи, да, тому що я... Ти зараз серйозно говориш? Ти його дивилась коли останній раз? Ну, я дивилася і сьогодні, тому що я комунікаційниця Українського гельсінського. І що тобі нагадує цей ефір? Мені українське телебачення 89-го року. Собачка пробігла, ростуть надої. Зеленський сказав, та-та-та-та, Подоляк сказав, а що? О, у нас класно, бойці станцювали, тверк. А ще Подоляк, ти думаєш, там буде місце для тебе? Я коли працювала журналістом, це от в 2021 році, mm-hmm. да? Коли ми, я пам'ятаю просто, як ми реагували на такі події, які траплялися. Так все змінилося? До невпізнаваності? Як ми всі ставали, які робили там репортажі. Так забудь, цього нема. Депутати все виступали. Змінилося? Ну, принаймні, була якась і політична позиція. Так нема, у нас нема політики, у нас є Зеленський, у нас є одна структура влади, і все. А ми всі тут сидимо з боку припеку і що-то хочемо сказати. Но все одно ти перехоботка, кажешся, і ти просто ну, так, не хочеш перемоги, і все. Слухай, ну, можливо, я жила в якомусь іншому трошки світі зараз правозахисному. Напевно. І винирнула, і мене це реально дивує, бо я стикнулася з цим, чого я не очікувала, скажімо так. Ну. І дійсно, ну, я останній там рік, я живу в ситуації там воєнних злочинів, ну, да? Власне. Я цим займаюся. Я займаюся комунікацією по цих питаннях, тобто в мене коли і чого я вирішила, я взагалі побачила цю вакансію НАБУ, і я подумала, що ну це ж те, чим я хотіла би займатися, це ж ну за справедливість. Та ні, це тебе мене... ФСБ відправило, щоб розвалювати всередині наші органи. Зрадниця, проклята. Ти прям як мої боти. Так я стараюся. Да, я їх дуже люблю, вони піднімають завжди охоплення. І ЧСВ, да. Я тому запрошую ботів. Хороша назва для програми. Запрошую ботів, да? Да. Тому що вони завжди роблять ще популярнішими ці дописи, да, які існують. Це дуже круто. Ну, що сказати. От, ну, така, можливо, я наївна трошки зараз була. Ні, просто, знаєш, Але ця наївність, от саме ця наївність, допомогла мені відреагувати саме так, як є, розумієш? Ну, тобто, я в тому плані, що я щиро вірила в якийсь фінал
позитивний. І це було тому, що я була впевнена в якихось процесах, які незмінні. І це викликало в мене таку реакцію і дало мені енергію на боротьбу. Тільки тому. Ні, та я тебе з задоволенням підтримую, далеко не тільки я, це понятно. Просто, розумієш, проблема в тому, що іноді, коли я дивлюся на антикорупційні органи, от ми зараз стоїмо, мені здається, на дуже великому, от цікаво, чи ти погодишся з цією думкою, ми стоїмо, на, ну якщо там без якихось, навіть, особистісних речей, на дуже великому перехресті. З одного боку, ми абсолютно, очевидно, прийшли до моменту, коли не те, щоб вони неефективні. Питання в тому, як вони працюють, на яких підставах, розумієш? Тобто, грубо кажучи, абсолютно очевидно, що голова, наприклад, НАБУ, це, в принципі, багато в чому політичне призначення. Як директор ФБР, розумієш? Це не обов'язково слідчий має бути, розумієш? Далеко не обов'язково. Він має думати головою. Це вже я від себе кажу. І коли, наприклад, нинішнє керівництво НАБУ, САП, іде з такою справою, як по Коболєву в суд, вони мають розуміти, що це справа. Що це справа. Я тобі поясню, тому що такі справи, насправді, розвалюють повністю внутрішню легітимність серед тих людей, які захищають НАБУ. Я тобі скажу, після справи Коболєва і Пивоварського особливо, я особисто їх захищати не буду. Тому що в мене виникає питання, для чого вони це роблять. Я би не ставала так однозначно. Ну, це моя позиція, сорі. Чесно кажучи. Я думаю, що якщо все ж таки є, детективів є... Я ж знаю внутряк, я ж знаю цю позицію, яка закидає так, ну, нам пофіг, все в суд. Ми ж прокурори колишні, значить все в суд. І ти їм кажеш, ребята, ви думаєте головою, що ви робите? Прокурор, це не означає, що ти маєш просто тупо, а, тут... Кавичка не так поставлена, все, значить суд. Ні, ти маєш думати і продумувати наслідок своїх дій. Інакше ти хреновий керівник. Інакше ти ні хрена не керівник, а нормальний антикорупційний орган. І потім тебе цим з'їдять. Бо потім Татаров тебе цим підставить. І ти просто підеш зі своїм НАБУ. Дивіться, під три чорти. Я би не хотіла дискутувати по справі Коболєва, бо в мене є, я маю іншу позицію. Я без питань. Не вважаю, що там все так чисто і прозоро, і що детективи... Раді Бога. Я про піар. Якщо вони просто бачать порушення закону, вони не повинні теж про це мовчати. Тобто, якщо вони, це незалежно від того, чи були вони реформаторами, чи не були люди реформаторами. Якщо хтось порушує якісь правила, то про це треба, і це коштує державі грошей. Ну, ти уважно слідкувала за справою Піварська, то людина приймає рішення, яке економить бабки державі, а його за це НАБУ. Через 8 років намагається притягти до відповідальності, тому що вважає, що це рішення було перевищенням службових обов'язків. Ти розумієш взагалі суть справи, в чому ідіотизм? І от такі речі, насправді, дуже серйозно підважуються справу НАБУ. Я не можу, тут без балансу, це моя особиста дуже точка важко зору. Це, аргументувати. Для того, без щоб питань. Тобі сказати, це треба, щоб були дані там від тих детективів, які цю справу це роблять. Це незаконно. Вони ж не мають це коментувати мені. Це ж... Вони не мають тобі коментувати. Ну, звичайно. Я маю на увазі, як потенційна комунікаційниця, яка б працювала би зараз у НАБУ, я би спочатку зібрала би якусь інформацію і потім би з цим вийшла. А зараз я мушу сказати, що це просто одностороння позиція. Безумовно. Це тільки моя точка зору. Я абсолютно з тою погоджуюсь. На 100%. Я все ж таки вважаю, що якщо там є справа, яку суд приймає до уваги і береться за неї, то там... Ну, побачиш, чим цей суд закінчиться. Побачимо. Якщо, наприклад, якщо там дійсно немає підстав і є якісь проблеми, то мають бути внутрішні розслідування так само, я думаю, що... Розумієш, того, як от як би тобі це сказати? У мене є певні підстави вважати, що ті справи, яким було дуже багато років, вони лежали мертвим грузом, нічого з ними не відбувалося. І вдруг, як тільки приходить новий керівник НАБУ, вони починають прям всі вистрілювати один за одним. І от у мене виникає питання. Це просто тупість, коли там просто, у нас що-то там лежить, якийсь вісяк, давай його в суд, пофіг. Пофіг, що це за справа. Пофіг, як вона вдарить по твоєму ж органу. Все в суд. Або, може, просто комусь вигідно репутацію НАБУ нижче плінтуса опустити, розумієш, такими речами. Пересварити тих людей, яких захищали, щоб потім сказали, ви серйозно, камон? Ну, я не буду в це більше вписуватися. Розумієш, я тут не в той позиції, щоб топити репутацію НАБУ. Та не топи, в мене немає до організації поки що якби таких претензій. У мене є претензії до керівників нових, які включають ручний режим управління. Ось це не ок. А ти не бачиш, що це до ланцюги, що це звідя до ланцюжка? Я бачу, але це не... Ці справи, про які ти кажеш, вони раніше вийшли... Лежали мертвим грузом, зверни увагу. Вийшли в паблік, ніж прийшов новий керівник НАБУ. Окей, може бути, все. Добре, тут я не буду з тобою дискутувати. Ти абсолютно права, що ми ж на доказів-то у нас немає цього, звичайно. Та, ми побачимо. Звісно, тут треба за цим... Є тривожні сигнали, скажімо так.
є тривожні сигнали, але треба за цим стежити і все ж таки не ображати прям всіх детективів тим, що вони якось детективи не так тут працюють. Ні до чого взагалі. Так, тому що вони там дуже багато відданих реально людей, я це знаю. Вони працюють чесно. Ну я ж ти від мене почула якесь звинувачення, хоч одне в бік там детективів. Ну, я вважаю, що це неправильне рішення керівництва в першу чергу. І в мене головне питання, чим воно викликане це рішення? Чи воно дійсно просто по принципу: ми прокурори, є справа, все в суд. Ну мені казали, що така позиція теж є. І, до речі, в САП. Я тобі скажу зараз така позиція, що будь-що треба в суд. Он у нас є ВАКС, хай розбирається. І мені здається, це дуже вкрай неправильна позиція, як на мій смак. Ну, до менше з тим. Як тобі здається, яке у нас майбутнє, в принципі, антикорупційної вертикалі, як вона буде далі працювати? Тим більше у нас є така прекрасна структура, як ДБР. Я думаю, до неї то вже точно в тебе є певні претензії, чи ні? І до його керівництва. Як це керівництво призначалося 31 грудня о 6 вечора 2021 року і так далі подібне. Ну, це ж теж у нас антикорупційний орган, поєдині. Так, ну, ти хочеш, щоб я як експерт тобі тут розкладала антикорупційних органів. Ти ж експерт? Ні, я не експерт. А хто ти? Скажи мені, будь ласка, чим ти займалась стільки років? Ну, камон. Дивись, звісно, я ж кажу, звісно, є тривожні сигнали в тому, що, в принципі, відбувається концентрація влади в одних руках на тлі війни. І це є тривожний сигнал. Для мене, як для громадянки України, як для журналістки. Да. Для мене це дуже тривожні сигнали. Я не хочу, щоб ми перетворилися на Росію. І для мене це прям тригер. Я дуже на це злюся, коли це бачу. І в мене тому я виходжу публічну площину саме з цією темою. Саме з цією темою, де я особисто стала учасницею такого процесу. Разом з тим, я отримую зараз десятки повідомлень про те, як люди не можуть потрапити на державні посади чесно. Це конкурси, які люди не можуть пройти чесно. І їх дуже багато, цих повідомлень. Якби я зараз працювала ще як журналіст, я б могла випустити окремий матеріал про це. Тому що вони всі кажуть, ми за тебе, але ми не змогли знайти в собі сил вийти з цим в публічність. І давайте прямо скажемо, не кожному це, в принципі, вдасться. Тому що якщо людина ніколи не була публічною, і вона раптом напише десь один допис, і його там побачить кілька людей, то це не буде таким резонансом. Для того, щоб це був резонанс, для цього треба працювати і зробити якийсь авторитет роками. Факт. Щоб люди тебе знали, щоб Факт. Люди знали, хто ти є, як ти працюєш, чому твоїм словам можна довіряти. Бо я нікого ніколи не обманювала. Слухай, публічно я маю на увазі. Да, очевидно, я просто розумію, що, окей. От мені дуже цікаво, ти говорила там, я так розумію, у тебе є купа знайомих своїх, розумію, 100% є купа знайомих всередині і НАБУ, і в САПи, достатня кількість. Давай так. Що вони кажуть про це? Дивись, я не спілкуюся з тими людьми, з якими я офіційно знайома. З цього приводу це є ризики для них, я думаю, тому що це буде... Я не про твоє призначення, ні-ні. В цілому, що вони думають. Я просто скажу, звідки я отримую зараз інформацію. Мені пишуть анонімно. Це, є така можливість. У мене є там месенджер-сигнал, є месенджер Telegram, WhatsApp. І кожен знаходить для себе різну можливість. І мені пишуть анонімні повідомлення. Я їх потім перевіряю. І часто я перевіряю навіть, з Поліною Лисенко було, я перевірила прямо на ній з цим політтехнологом повідомлення, бо в мене не було точної інформації, в мене була просто інформація про те, що може, не точна, не перевірена. І коли ми з нею спілкувалися, вона сказала мені в розмові, що вона не задоволена тим, як працює зараз піар-відділ, вона чомусь піар-відділом називає управління комунікацій. То я заргументувала, що ви взяли людину, я прийшла на підсилення цього комунікаційного відділу, можливо. І на що вона сказала, що ні, це все одно ця посада скорочиться. Кажу, ви ж взяли, наприклад, політтехнолога. І звідки у вас така інформація? Я просто стверджую це, стверджую, ніби я точно знаю, 100% знаю.
Вона перепитує, ну якби, щоб подумати, що можна говорити, що ні. Я кажу, ви взяли на роботу політтехнолога. Вона каже, це не політтехнолог, це піарник. І за кошти донорів він, типу, там, ми його залучили. Я кажу, ну добре, а всюди пишуть, що він політтехнолог. І тоді вона вже зреагувала, а звідки ви взагалі знаєте? Це таємна інформація, треба розбиратися, звідки ви знаєте. Ну, от така була історія. Тобто я завдяки їй, по суті, зрозуміла, що це правда. Бо вона не сказала чітко там ні. Якщо ти людині кажеш якусь інформацію, яка не відповідає дійсності, вона одразу реагує, типу, що за маячня, ну... Це буде одразу реакція, видно, що це неправда. А тут було видно, що це правда. М'якоткою, м'якоткою, да? Да, що це так і є. Ну, тобто, тут вже, ну, така, я вже забула, до чого я це розповідала. Ні, звідки, да. Я тобі поясню, звідки. Я тебе питав про те, дивись, тут добре, що ти розповіла. Я маю на увазі, от, ну, знову ж таки, у тебе ж купа залишилось контактів дуже різних часів журналістської діяльності. Да. Мені цікаво, от, грубо кажучи, якщо, ну, от, умовно. Так. Є там бажання Офісу Президента поламати під себе антикорупційну інфраструктуру. Угу. Що кажуть люди, які в ній є? Вони згодні на це? Ні, вони не згодні, але ну, вони все бачать. Багато хто хоче звільнятися. Бачити не згодні одне, а робити так. Щось інше, ти ж розумієш. Так. Ну, по суті, вони мали писати що? Заяви в відділ внутрішнього контролю, коли вони бачать якісь речі, які відбуваються незаконно, але вони не бачать в цьому сенсу взагалі ніякого. Чому? Ну, не буду казати, поки що. Тому що внутрішній контроль нічого не зробить. Ну, вони так вважають, так. Так, може, час пора щось виносити на публіку? Ну, для цього є ще журналісти якісь. Поки що, які пу-пу-пу не входять в єдиний телемарафон і не фінансуються Офісом Президента, щоб вони рот на тільки тільки не гавкай. Не буду казати деякі колишні дуже відомі у нашій ЗМІ, які так уже працюють. Ну, в мене ж нема на руках платіжок, але знаю, що це є, тому от мені цікаво. Може, пора би цим твоїм знайомим, не знаю, от тобі б, наприклад, інформацію дати, а ти про це напишеш статтю по старій пам'яті, чи там, не знаю, да будь-кому, Юрій Нікалову, нам, куди. Так, я закликаю всіх давати мені інформацію, будь ласка, давайте мені всю інформацію, я буду це збирати, перевіряти, і потім, ну, з цього щось вийде. Ну, якщо нічого не пробувати, нічого не вийде. Якщо нічого не робити, то нічого і не зміниться. А може тобі час ще сходити в американське посольство поговорити? Ну, коли ти кажеш за гроші донорів, а хто у нас донор НАБУ? В першу чергу. Правда? Ну, давайте речі своїми іменами називати. USAID. Богдан. А що таке USAID? Це структурний орган Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Я готова Америки. Сходити поговорити. Коли в мене буде більше інформації, я готова сходити поговорити до всіх донорів, яких тільки можна знайти. І до нашої влади, до депутатів, розказати всю історію. Я готова навіть пройти поліграф і детектор брехні, щоб підтвердити, що вся інформація, яку я кажу, є абсолютною правдою. У мене немає запису тої розмови, на жаль. Але я не думала, що я мушу йти на зустріч на з майбутнім і керівником і записувати. Це нонсенс, такого не бути не може. Тому, звісно, в мене немає ніякого запису. Але я готова пройти поліграф, все, що я готова зустрітися в будь-якому ефірі, один на один, не один на один. Ну просто щоб поставити питання пані Поліні і побачити її очі, як вона буде відповідати. Побачити, ну хотілося б, ну взагалі суспільство має право дізнатися про її досвід, про її досягнення професіональні. Тут я думаю, що багато питань взагалі виникає. Чому ховатися від людей, я цього не розумію. Мені нема що приховувати. Я можу і в там дуже критичному ефірі, якщо мене будуть там всі мочити, я теж можу відповідати. Треба було тебе мочити, так? Ну, вибач. Якось треба одумуватись про це, сорі. Ти мене і так вже назвав агентом Кремля. Ні, я тебе парахоботкою назвав, подожди. Я тебе превентивно назвав, бо дивись. В будь-якому разі, будь-яка людина, яка щось говорить проти нинішньої влади, у них є одна проста комунікаційна стратегія. Вони тут же кричать, ну раз ти проти Зеленського, значить ти парахобот. Ну, і значить агент Кремля, само собою. Так що готуйся. Добре, це не саме страшне, що може бути, насправді. Це дуже легка... дуже легка маніпуляція, яка швидко... Ну, на свою аудиторію, на жаль, вона заходить отак, як діти в школу, на жаль. І це, до речі, мене дуже лякає, я тобі скажу. Якщо чесно, мене це дуже лякає, тому що коли люди настільки тупі, що вони готові вестися на таке, ну, ти думаєш, камон, ребята, серйозно? Ви досі так себе мислите? Просто розумієш, мені от дуже цікаво одне. Наша антикорупційну нібито вертикаль побудовували як незалежну.
Так, і вона реально, там були дуже добрі запобіжні механізми, які працювали. Зараз вони зламалися. От я не можу зрозуміти, через що. Що змінилося? Що змінилося? От головне питання, що змінилося? Ну, дивіться, я не можу сказати зараз, я не знаю, в мене нема цієї інформації. Мені пишуть люди, які працювали з тою ж Поліною Лисенко на «Укрзалізниці», що вона перше, що зробила, це звільнила гідних людей, влаштувала там своїх друзів, знайомих, поставила там подружку мами там керувати, там і ще щось. Це вони, я перевірила цих людей, це реальні люди, які працювали там, вони теж звільнилися. Вони пишуть про такі речі масово, тобто їх багато. А, може, Сережа Лещенко поможе? Він же у нас в «Укрзалізниці» оформлений. Як тебе шуточка? Це був жарт. І люди про це пишуть, що ну, вони з таким стикнулися. Можливо, це шаблон такий. Я не знаю, чому це так працює. Я не можу цього стверджувати. Я кажу тільки те, яке я повідомлення отримую. І я ще раз скажу, мені дуже приємно, що люди довіряють і мені пишуть. Я буду, я точно можу пообіцяти, що я ці джерела буду захищати, ну, прям ціною максимум всього, що в мене є, але не здам їх. Мені просто тупо нічого не страшно. Не знаю. Ну, так. Ну, що ж, побажаємо тобі успіху в цьому. Ну, мій ефір приходь завжди і всім, чим зможу, допоможу, тому що я вважаю величезною. Ну, тобто, НАБУ – це був останній бастіон, якийсь більш-менш, який, ну, тому що, ви ще раз, друзі, вкладіть собі в голові. Офіс президента контролює абсолютно всі силові структури в нашій країні. Всі! СБУ, МВС, ДБР, ну, суди – це велике питання, теж контролює, коли треба, бачите, знести там якогось мера Чернігова. От так, Львівський суд будь-який тобі приймає рішення, як в часи Януковича. Що у нас ще залишилось? А, є це так звана служба зовнішньої розвідки, яка зараз відмазує на ефірах Наталії Масійчук, Єрмака. Хто у нас ще є? Я всіх згадав, здається. Всі. Абсолютно. Єдине було НАБУ. Тепер ви розумієте, чому для мене, наприклад, історія з Олею – це настільки болюча історія? Це ж питання не про те, що там Олю Комарову не призначили на посаду. Це питання про підхід. І що зараз останній більш-менш незалежний орган в країні, силовий, по суті, намагається переламати через коліно. Просто подумайте про це. Це дуже важливе питання. Тому обіцяю тобі, що будемо допомагати, чим зможу. Ольга Комарова, журналістка, комунікаційниця нині Української Гельсінської спілки. Дякую всім, що слухали. Ну, вибачте, якщо було невесело, але said but true. Є як є. До зустрічі.